В Авиньоне с 9 по 16 июля прошла неделя украинской культуры. Познакомить зрителей Международного театрального фестиваля с украинским театром, кино и фотоискусством смогла ассоциация «La Manufacture», известная своей поддержкой современного искусства. Pour nous, c'était extrêmement naturel de venir en soutien aux artistes ukrainiens qui vivent des moments extrêmement difficiles, puisque voilà, ils sont dans une situation de guerre avec des bombardements, des difficultés de vie et évidemment de produire leur art, qui est extrêmement important en temps de guerre. Et surtout, je pense qu'il y a une défense des valeurs européennes qui pour nous est très très importante. Pour nous, c'était un élément presque naturel d'organiser ça dans le cadre du Festival d'Avignon, qui est le grand festival de théâtre en Europe continentale. On a essayé de montrer la diversité de la créativité ukrainienne, de montrer la création contemporaine en Ukraine, qui est très vivante, très présente, de sortir un peu de l'image d'Épinal qu'on peut avoir avec la tradition et avec des choses de cet ordre-là. Donc vraiment, on a essayé de travailler sur des équipes contemporaines, avec l'équipe de Lviv, avec des textes qui nous viennent de Kharkiv, avec des choses sur une scène, pas underground parce que c'est pas exactement ça, mais une scène alternative en tout cas. Une artiste extrêmement intéressante, Paulina Polikarpova, qui a fait des photos de l'Ukraine juste avant la guerre et comment l'activité humaine perturbait la nature, la changeait. Et puis on a un artiste, Pavel Gogovoy, qui fait une exposition sur les Ukrainiens qui sont réfugiés dans le métro de Kharkiv pendant les bombardements. Et donc pour nous, c'est aussi quelque chose d'extrêmement intéressant de voir comment les artistes se sont mobilisés pendant cette période de guerre avec un regard qui reste très sobre, puisque ce sont des photos où il n'y a pas de personnes, c'est des espèces de nature morte où on voit juste les espaces de vie de ces habitants ukrainiens qui se sont réfugiés dans le métro de Kharkiv, qui a été transformé en immense abri anti-bombe pendant les... Ще нічого не сниться. Я завжди думала, що я перша умру. Кажу, я перша умру, я старіша. І я каже, ти будеш жити, я умру. Взяв і умер. Тільки не умер, ні, вбили. Цей проєкт, частина програми вже була, бо Фредерік був в Україні і вже бачив і відібрав деякі вистави, які він хотів показати. Але дуже важливо було показати з одного боку різноманіття української культури, що українська культура є сучасною, є багатою, і разом з тим є вже сучасні вистави, які описують війну і той досвід, який ми проживаємо разом всі як країна. І митці – це такі люди, які бачать контекст і рефлектують також контекст. І тому дуже важливо не просто мати якісь засоби масової інформації, які можуть говорити про статистику, а також мати якийсь досвід, який є осмисленим мистецько. Ми знайшли ті проєкти, які так чи інакше віддзеркалюють актуальну позицію, є цікавими по формі, бо під час, коли митець знаходиться в конфлікті, коли навколо нього такий рівень жорстокості, який зараз є в Україні, дуже важко рефлексувати, але все ж можливо і дуже важливо також це показувати, це демонструвати і не забувати, що відбувається у світі прямо зараз. Ми цим керувались, коли відбирали артистів і митців. Також нам було цікаво показати і драматичний театр, і театр ляльок, і якісь музично-концертну програму, тому ми намагалися це об'єднати і запросили різні театри, і державні, і незалежні, і митців різного сектору.
vue d'Occident, en fait, les cultures slaves se mêlent. Et il y a une espèce de vision d'unicité de ces cultures. Et pour moi, pour Pascal, pour Véronica évidemment, il est important de montrer que ce sont des cultures différentes qui se nourrissent, qui s'enrichissent, qui se sont enrichies au cours des siècles, qui se sont combattues parfois. Mais en tout cas, c'est des cultures différentes. Et la culture ukrainienne, elle existe en elle-même. C'est pas une sous-culture russe ou un reste d'une culture soviétique. C'est une vraie culture à proprement parler. Дуже складно, в принципі, програмувати, тому що в Авіньйоні програма складається, ви знаєте, за 3 роки. Неможливо запрограмувати щось за 2 місяці і привести. По-перше, по-друге, зараз в Україні існує військовий стан, тому що з усіх боків в країні війна, і всі ці загрози з боку Білорусі і Придністров'я просто беруть країну в такі тиски. І чоловікам неможливо покидати країну. Чоловіки з 18 до 35 років не можуть виїхати загалом. І дуже, я думаю, відсотків 30-40 митців, чоловіків пішли до лав ЗСУ, і також жінок, як добровольцями, за їхнім покликом якимсь душі. І тому зібрати комплексно якусь виставу дуже важко. Навіть ті вистави, які вже йдуть, важко зібрати повний склад акторів, тому що просто ми б не могли вивести чоловіків, наприклад. Зараз ми домовилися з Міністерством культури, ми веземо одну велику виставу на 13 людей, інші трохи менше, але це непросто. Коли є такий багатоскладовий концепт, як театр, коли є освітлювачі, монтувальники, і актори, акторки, режисери, дуже важко, наприклад, дивитись на гендер, розуміючи, що з країни митці з 18 до 35 років не можуть виїхати. О, до 65, я перепрошую, до пенсійного віку. Це важко. В принципі, все, що відбувається, важко, тому що світ ще не стикався Європа ще не стикалась з таким рівнем ескалації, з таким рівнем жорстокості конфлікту, жорстокості війни. І зараз 8 мільйонів людей є внутрішньо переселеними, ще 6 мільйонів виїхало за межі країни. І це, звичайно, фрагментувало сектор. Зараз не можна сказати, що ані мистецький сектор, ані освітній можуть продукувати і працювати так, як вони працювали раніше. І це дуже боляче, дуже важко, що не лише люди гинуть, не лише економіка стає, а не може працювати культура так, як раніше працювала. Час помирати, час вбивати. І час лікувати. Час руйнувати, час будувати, час плакати, час реготати, час ридати, час танцювати. Взагалі можна говорити про загальну реакцію світу, світової спільноти і, зокрема, мистецької спільноти на те, що відбулося, що відкриваються резиденції, що весь світ намагається підтримати і українських митців, і просто людей, які виїжджають за межі, тікаючи від війни. У мене я не можу артикулювати фразу, що це приємно, бо це не може бути приємним, бо ти залишив просто все. У мене там в Харкові залишилось все. І людям нема куди повертатись. У них та ціна, яку ми платимо за такий прийом, вона занадто висока. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Il y a un moment où cette guerre va s'arrêter et il faut que la culture ukrainienne y survive et continue à être vue, diffusée et observée parce qu'elle a tout son intérêt. Donc voilà, ça pour nous c'était un point très important de se dire on travaille sur l'après. On travaille dès maintenant sur la diffusion de cette culture, sur la vitalité de ces artistes et le fait que les œuvres qui sont en train d'être créées maintenant puissent se diffuser.